каже. Вони використовують на, як і на всіх напрямках, все, що може бути. Різні типи реактивної системи залпового вогню. Да, у нас дефосер где-то тут был на... Ну то таки. Так, я думаю, можем вылазить. Можем вылазить? Да. Орла. Вони можуть півдня працювати безперестану. Це от виходи градом. Ну, от опять фосфором обстріляли. Фосфорні боєприпаси – це з градини, вони розвалюються чи да, звідки? Да, ну, це фосфорна ракета з граду, правильно? Ні, там йде ракета, яка складається з маленьких таких боєприпасів, і вона, виходячи, ну, в польоті, вона розсипається, а сама оця от болванка вже, вона просто встріє землю. Вона, по суті, як касетний, та саме. Вона летить і розкидається говно. І розкидається і фосфор. Так, да, так. Да. Фосфор на позиції. Ось така от війна в 21 веці. Уроди. Це буде нормально. Сергій, десь... Я... Ні, я не переживаю. Ви не зрозуміли, за що я переживаю. Це не в сторону вашого водителя стріляють. Не в сторону? Ні. Це Львівіша, да, походу? Да, водій да, же да. ж біля машини лишився. Ну, я думаю, поки зараз тишина. Надо валити до машини? Бистренько, бистренько, бистренько. А, ні. Все-таки я ошибся, блин. Поначалу, як ми тільки сюди заїхали, ну, і не іменно от на цю позицію, а на саму першу, то я насвітував більше 100 приходів за день. Я просто сравнював з тим, як на Луганщині ми були. Да, там то, один приход за ротацію, і то вже думаєш, блядь, стресунув. То там був курорт просто по сравненню з цим. Слава Україні! Вони не по дорозі стріляють. Щоб їм по дорозі, треба обратно перенаводити. Ну і плюс учитувати скорость снаряду, время, поки він прилетить, потім коректуру. Аж земля труситься. Це для мене був взагалі шок, коли із самоліта ракетами земля в воздух стріляли по звичайній піхоті. Це взагалі для мене просто шок був. Я отак от стою, просто чую звук істрібітеля. Голову вверх піднімаю, дивлюсь, як на мене просто летить ракета. І я тоді взагалі всіх в підвал. Ну, слава Богу, вона просто поміняла свій курс і упала в поле. І таких три ракети прилетіло. І всі в поле, Прайс? Так. Да. І всі живі? Так. Да. Алілуя. Там у мене десь на ноутбуці там відео було, там чувак цей момент переходив. Він, короче, знімає і ще й коментує. Ракета тільки що прилетіла. Ще одна! Ще одна ракета. Воздух, земля.
Еще одна! Еще одна ракета. Воздух-земля. Запустили по нам ракеты с самолетов. Русские черти. Так, это была третья. Будет ли еще? Косоглазые уроды. Все под контролем.